І пішов Вітька Горобець на перше побачення до Галі козачок, як на страту. Ой та й довга ж дорога. Ну візьми собі, Вітьку у руки. Усі ми смертні, пройшли і пройдемо по цій дорозі, одні раніше, інші пізніше, одні сміливо, інші ледве ноги тягнучі. В одних ця дорога згору б'ячих скік, а в інших тягнеться через багато земель, і вони блукають по ній десятки років. Але йдуть іди і ти біля хлопчику. Що вдієш, уся чоловіча половина роду людського приречена пройти по цій дорозі? Тож будь мужчиною. Вітько, не треба так хвилюватися і губитися. Звичайно, тут чи бабуся надвоє ворожила, не знає, що тебе чекає, чи Голгофа з хрестом, чи Едем із райськими садами. Ну, сміливіше, Вітько, оглянься у цю Гамлетівську для тебе хвилину, бути чи не бути, за тобою покірно покотиться вірне Федько. Він також намагається підняти твій настрій. Вітько, ну хіба так можна, докоряє він, ідучи слідом. У тебе такий вигляд, як у Салевона, коли його з мішком дерті спіймали, а ти ж несеш візит дамі свого серця. Вертайся, не обертаючись, каже Вітька. Далі я сам піду, що буде, те й буде. Кажуть, що на перше побачення летять на крилах кохання, і ще кажуть, що в ту ніч тьохкають соловейки і звабливо сяє красень місяць. Може, воно і так, а тільки Вітька не летів, а ледве ноги тягнув, бо, видно, зовсім відмовили йому крила, ніби ж сміливий хлопець, а так розгубився. І як на гріх жодне соловей не тьокав. Лише на телефонному стовпі сиділа стара скойовджена ворона з двома пер'їнами у хвості. І так недоречно каркала, як недоречно каркають усі ворони на світі. Вулиця довга, пряма, і там у кінці Галина хата з голубими півниками на причілку. Вічка притишує ходу, щоб хоч трохи відтягти вирішальну хвилину. Як раптом хата з голубими півниками сама починає рухатися йому назустріч. Ні, немає вже назад шляху, тільки вперед. Хата з голубими півниками наближається все швидше і швидше. Ось уже пропливають кущі буску посаджені колись руками Галі, ось уже пливуть різьблені ворота, ось уже пливе хвіртка. Ну, сапни повітря, хлопчику, і заходь, дивися, для тебе відчинена хвіртка. Ну, сміливіше. Та ноги несуть його далі. Він уже минає хвіртку, як раптом дзвінке веселе. О, уже й на нашій вулиці орли літають. І на воротях Галя. Ні, не Галя, а ясне сонце. І вічка в першу мить зажмурюється від дівочої посмішки. Добрий вечір, гойдається Галя на воротях. Дозвольте поцікавитися, куди це ви путь доріженьку тримаєте і які думи оповили ваше ясне чоло. Та, зам'явся Вітька, я прогулююся, свіжим повітрям дихаю. А я й не знала, що біля мого двору таке свіженьке повітрячко. О, Галько, та хоч не вбивай хлопця так одразу і на повал, ну дай же йому опам'ятатися пожалій його. Залітай, орлику. Ще ширше відчиняє Галя хвіртко, а я думала, що ти замість себе фетька прийшлеш. Тягнучи ноги, Вітька заходить у двір. Нічого поки що не бачить. Дихай, орлику, свіженьким повітрям, ласкаво запрошує Галя. У дворі воно ще свіжіше, тільки не стій так рівно, а то мені аж страшно стає. Сідай. Вітька сідає на лавочку і усе ж залишається рівним і високим. Галя теж присідає на краєчок. Перше хвилювання потроху зникає, до хлопця знову повертається здатність мислити говорити. Яка сьогодні гарна була погода, нарешті каже він. А вже ж гарна, згоджується дівчина. Як у холодку лежати, то навіть дуже гарненько. А я, поки пошту рознесла, думала згорю на сонці. І тут Вітька помічає, що у дворі повно квітів, різнобарвних, запашних. Тут айстри, жовті гвоздики, висока рожа, чорнобривці, нагідки, черевички, майори, нічні фіалки вже починають несміло розкривати свої ніжні пелюстки. Ти любиш квіти, чомусь пошепки? питає хлопець. Люблю, також пошепки, відповідає дівчина. Вітька скошує очі і бачить близько себе тоненьку дівочу шию з маленькою синьою жилкою. Та жилка швидко-швидко пульсує. Потім його погляд надибує традиційні дівочі ямочки на рожевих засмаглих щоках і ледь помітним ніжним пушком біля вух. Ще вище Вітька бачить тонку брову, мов крило чарівної птиці. Галя нараз повертає Вітьки обличчя з очима, повними сміху і ще чогось невловимого, від чого радісно стискається серце, з напіввідкритим маленьким ротом, і хлопець мало не задихається. Яка ж вона гарна? Куди він раніше дивився? Куди о сліпець, о великий сліпець, і добре, що, хоч учасно прозрів. Пора вже зітхати, спохвачується хлопець і, набравши побільше повітря в легені, натужно зітхає. Потім скоса дивиться на дівчину подіяло чи ні, та Галя щось продовжує розповідати про свою пошту. Тоді Вітька вдруге зітхає ще натужніше, але Галя, як і раніше, не помічає. А вже за третім разом Вітька передав куті меду і гикнув. Ти, мабуть, удавився, сполошилася Галя. Одразу б і сказав а то так страшно зітхаєш. Давай я стукну по спині. І Галя заходилася тарабанити хлопця кулачками по спині, і це ніби зовсім пробудило його. Галю, наважився він, і, глянувши в її чорні бездонні очі, у яких спалахнули вечірні зірниці, полетів немов у космічну глибінь. Галю, що, хлопчику? Галя покуйовдила його біля вичопчик. Скажи, Федьку, щоб більше не писав таких послань. Я все таки ще хочу жити. Галю, я. Вітька наважився і взяв її за руку. Я. Дівчина ніби і чекала цього. Ой, забула, схопилася, мені ж треба повну діжечку води натягати. Ой, дасть мені, мама, як прийде. Може, ти хоч відеречко витягнеш орлику? та я. Зривається на ноги Вітька, для тебе хоч цілий океан. Мені не океан, а діжечку вітюнчику. Так і сказала Вітюнчику. Та хто ж на відчиному місці після такого слова не буде носити воду? Та після такого слова можна всі океани долонями вихлюпати. Вітька хапає відро, тамчить до колодязя. Діжечка біля сараю Вітюнчику кричить вздогін Галя, щоб повно натягав, а я скоро повернуся. Діжечка виявилася здоровенною бочкою, відер на тридцять. Але що вона означає в порівнянні зі словом Вітюнчик? І Вітька заходився з такою енергією і таким запалом носити відра, що із землі під ногами не чув. Правда, після десятого відра запал трохи пригас, і хлопець, сівши передихнути, з жалем подумав, чого було не запросити на таке рандеву і Федька. І тільки подумав, а Федько вже за воріт виглядає і пошепки запитує Ну як? У двох робота пішла значно жвавіше. Федько витягував відра високим скрипучим журавлем, двох виважували його на зруб, Відька виливав у діжечку. Так витеробанили і вилили ще 15 відер води. Я й не підозрював, що кохання таке важке, зітхав Федько тягнучи 20 двадцяте відро. Через годину, коли приятелі, стомлені мокрі, і стогоном доливали останнє тридцять третє відро, у двір упорхнула Галя і весело заторохкотіла. Ой, спасибі вам, хлопчики, приходьте ще й завтра на рандиву, я буду рада, радісінька. Федько скоса поглянув на діжку і здригнувся. Спали хлопці, як мертві, а Вітька всю ніч бурмотів Тягни, тягни, Федько, та не хлюпайся. Ось, зміюко лукавая. Другого вечора Вітька рубав дрова в Галі козачок. А що він мав робити, коли, прийшовши на своє друге побачення, застав дівчину за прозаїчним рубанням дров? Не міг же він сидіти, склавши руки і спостерігати збоку, доки Галя впорається з цим нежіночим ділом. Спасибі тобі, Вітюнчику, затерохотіла даючи хлопцеві сокиру. А я думала, що замучусь ісклятими дровами. Ти справжній мужчина, Вітюнчику. Вітька Горобець в одну секунду злетів на сьоме небо і затанцював там від радощів. Подумайте тільки, Галя назвала його справжнім мужчиною, та хіба хто відмовиться рубати дрова, почувши оці слова. Галя, як і першого вечора, куди зникла, та Вітька того не помітив. Він рубав дрова натхненно, наче пісню співав. Сокира так і гуляла в руках, як іграшка дзвеніла і, здавалося, теж співала. Незчувся, як одвір зайшов Федько з кувалдою і двома клинами в руках. Як ти здогадався взяти, здивувався Вітька, бачив учора, що в неї дрова нарубані, коротко відповів той. Робота закипіла. Вітька наколював чурбаки, ставив клин, і хлопці по черзі гупали кувалдою так, що чурбаки із дзвоном розліталися по всьому дворищу. Гах. кричав Федько, опускаючи кувалду. Кохання штука серйозна. Гех підтримував його Вітька. Очися колись і тобі доведеться. Ніде ти не дінешся. Ось тут і сталося». Пько саме підняв над головою кувалду, щоб добре розмахнутися. Вітька сидів і тримав клина. Удар затягувався. Та бий, чи ти заснув? крикнув Вітька. Удару не було. Вітька звів голову та здивовано кліпнув очима. Пятько стояв, як дерев'яний, високо над головою тримаючи кувалду, і дивився кудись у бік. Вражений Вітька встав, глянув і собі, остовпів. Закам'янів на місці, занімів, спершу не повірив власним очам. Городом ішла Галя, його Галя із сином чаплівського фінагента Петром Білим. Вона весело сміялася до нього, і Петро теж сміявся. Отой завжди прилизаний, напахчений одеколоном мамин синок Петро Білий, отой Петро Білий, і я би дай боягуз, хвалько та брехун, якого Вітька терпіти не міг. І до нього так привітно всміхалася Галя, його перша любов. Вічка ворухнув похолоділими губами та не спромігся і слова сказати. Федько все ще непорушно стояв і високо над головою тримав кувалду. Був схожий на скульптуру, молотобійця в парку культури і відпочинку. Його погляд наче приріс до того городу, і в ту ж мить Вічка відчув, як сповзає із сьомого неба на грішну землю. О, змію, колукавая!» – нарешті повернув язиком у пересохлому роті. Від його голосу і Федько очунявся ковалдо тихо вислизнула з рук, грюкнулася додолу, про те, що якусь мить тримав руки над головою, а потім повільно опустив їх, повернув до вічки, посіріли обличчя. «Бачив?» – запитав, заікаючись, «Бачив, як дурнів учать? нам сокиру в руки дала, а сама з Петром Білим. Закривай крамничку та будемо змотуватися звідси. У, змія, важко дихав, побіліли От отак зрадити, отак обмануть, отак круг пальця обвести, як сліпе кошеня, а я ще воду носив, дрова рубав. А Федько вже оттямився і стояв на диво спокійний. У житті Вітько, як на довгі ниві, підсмикнув штани. Може, ще й таке трапитися, бо жінки на все здатні. Дядько знову був фетьком, флегматичним, спокійним, добродушним і вайлуватим. Схопив кувалду та клини, ще раз глянув на город. Ну, ходімо, поки нам нової роботи не знайшли. На помилках, як каже голова колгоспу, ми всі вчимося. Відька вискочив із двору, наче окропом ошпарений. Тепер він уже спізнав усього перше кохання, перше побачення і першу зраду. Це ще пхі. Філософствував Федько, несучи кувалду і клини. Он у дядька Гаврила було вже троє дітей, як він застав свою милашку біля стіжка з кіномеханіком. Ото була історія. Кіномеханік рачки поліз від того стіжка, і цілий місяць кіна не крутив. То що й говорити? А згадай козака чаплю це ще більше постраждав, бідолаха через жінок. Що мав на увазі Федько Котигорошко, згадуючи козака чаплю, ми зараз повідаємо. Кажуть, що на місці нинішніх чапель був колись хутір запорозького козака Данила. Добрий був козак Данило, не боявся ні меча, ні дикого коня, ні косоокого яничара. І не знав би й горя веселий козак Данило, якби не його осоружний ніс довгий і гострий, наче дзьоб. Хто наділив козака таким недотепним носом, ніхто не знав, а тільки прозвали Данила через той ніс чаплею. Спершу хоробрий козак чапля не горював ні від носа, ні від прізвиська. Коли він налітав із Сагайдачним на кафу, громитий яничар то довгий і недоречний ніс, аж ніяк йому не заважав, та й самі Яничари звертали увагу лише на його шаблюку. І все було б добре, якби чапля на свою біду не закохався в дочку шинкарки красуні Оксану. Сунувся хоробрий козак чапля до красуні, а та вкрик: Ой, Леле, такий ніс на свято ріс, а ти, його, козаче, убудень носиш. Чапля поговорював трохи, визнав за краще вдарити стилу і атакувати шинкарку, щоб з її допомогою. Коська ти непокірно Оксану, але виявилося, що штурмувати кафу було легше. Правда, шинкарка спершу мовби і не заперечувала проти сватання чаплі, але ще сказала: ніби і непоганий ти, козак Даниле, і хутір добрий маєш з усією живністю, а хто тебе знає, що в тебе на мислі. Поживемо, побачимо, що ти за іден, і тоді вже і віддам Оксану. Повеселіли, чапля захотів показати себе з усіх боків. Знав, що шинкарка понад усе цінувала тих козаків, котрі днювали і ночували в її шинку. Отож, чапля унадився в шинок. І чим більше він пив із приятелями і чим більше компанії з собою водив, тим привітнішою до нього робилася шинкарка. І коли за літо чапля завоював її симпатії, то виявилося, що свататися до Оксани вже не було рації. Хутір поплив за борги прямісінько шинкарці в руки і назвала вона той хутір чаплі на згадку про довгоносого невдаху і віддала його своїй Оксані придане коди та одружувалася з молодим сотником. Он як воно, Вітько було, торохкотів дорогою Федько. Хутір пропав за цю любов козака. Жінки вкрутили, а ми ж тільки дрова рубали їй, і вкрутити нас, самокритично кажучи, нічого не коштувало. Ех, нещасливе наше село на кохання із самого початку уб'ю. Раптом стис відька кулаки. Кого? Повернувся до нього Федько? Коли Галю, то дарма. Що ж? Винувата дівчина, що ми з тобою такі клоповухи вродилися. Петро і води не носив, і дров не рибав, а бач, одразу ж угород, а ми кувалдами гепали. Ні, коли бить, то, по-моєму, треба Петра і побити добряче, щоб не посмів до галі і у двір здите. Може, ще і вдасться його відігнати, бо жінки, як казав дядько Гаврило, визнають того, хто їх укрутить. Я готовий, сказав Вітька, засукуючи рукави. Я йому покажу Галю, він мене запам'ятає. Підожди, не гарячися, тут треба добре обміркувати. Можна Петра застукати в темному місці, і. Я не злодій, щоб кидатися до нього вночі, перебив його Вітька. Якщо битися, то вдень і по-чесному». Що козак чапля зробив своєму супернику сотнику? А що б же? здвигнув Федько плечима. Не цілувався ж на герць його викликав, і билися вони на шаблюках. Оце по-чесному і по козацькому. Загорівся Вітька. Я теж Петра викличу на герць. Тобто на дуель задумався Федько. Я читав, як на дуелі б'ються, і знаю правила. Оце буде по-благородному. А коли хочеш і зовсім бути благородним, то бери мене своїм секундантом. А зброя де? Ну, шаблюк ми не дістанемо, а самопалів можна. Я ще підчитаю в пушкі на продуелі, і Петрові боком вилізе галя козачок.